Присягаю на вірність, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про блага вітчизни і добробут українського народу. Робота народних обранців почалася після перерви. Опівдні Олександр Турчинов склав повноваження спікера та передав своє місце голові підготовчої групи Володимиру Гройсману. Він і надав слово найстаршому депутату Юхиму Звягінському, який відкрив нову сесію. На момент початку роботи у залі зареєструвалося 399 депутатів. Володимир Гройсман оголосив про створення 6 фракцій та почав реєструвати законопроекти Ради нового скликання, після чого Кабмін склав свої повноваження. Вже за годину була створена коаліція, яка отримала конституційну більшість у 302 голоси. Вона одразу визначилась з кандидатурами на посади прем'єр-міністра та спікера. Це Арсеній Яценюк та Володимир Гройсман. Голосування за голову Верховної Ради відбулось о 14:00. За Володимира Гройсмана віддали голоси 359 народних обранців. "359 за". Привітаємо Володимира Борисовича з обранням голови Верховної Ради України. Служу народу України. Слава Україні! Дякую. Дякую за вашу довіру. Спасибо. За годину по тому парламент підтримав подану президентом кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра України. За нього проголосував 341 народний депутат.